Доброго ранку, 8.30, на часі інформаційний випуск, студії ведуча Світлана Поробок. 4 квітня відбудеться пробне ЗНО з української мови, 11 квітня – з решти предметів. Про це Суспільному розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, дату проведення пробного тестування змінили через оголошення карантину на території України з 12 березня до 3 квітня. 21 березня та 28 березня ми мали провести пробне зовнішнє незалежне оцінювання на території всієї України. 21-го ми мали провести пробне ЗНО з української мови, а 28-го – всі інші предмети. За наказом Українського центру оцінювання якості освіти, терміни проведення вже визначені. 4 квітня ми будемо мати здачу пробного ЗНО з української мови, а 11 квітня ми будемо мати здачу всіх інших предметів пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Як додає Ірина Ковальчук, про інші зміни, які можуть стосуватися основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання, поки не повідомляють. Щодо основної сесії, початок її ми маємо з 21 травня, закінчується вона 15 червня. Допоки що ми не маємо ніяких змін щодо зміни графіку проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Ми керуємось наказами Міністерства освіти та наказами Українського центру оцінювання якості. В залежності від того, які вказівки будуть від них, так ми будемо їх і дотримуватись. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12-3 Знам'янка. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, в обласному центрі поліція виявила за ніч 4 нетверезих за кермом, на службу 102 надійшло 64 виклики. Зі слів інспекторки, хмельничани викликали поліцію через порушення тиші, сімейні конфлікти та розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 54 випадки. Це проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора, неувімкнені показчики повороту під час зміни руху, непристібнені ремені безпеки та невиконання вимог дорожніх знаків. Троє дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 500 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Рештки тварин біля села Гвардійське Хмельницького району знайшли місцеві жителі. Вони скаржаться на неприємний запах і вимагають місцевої влади утилізувати відходи. Першим побачив таку знахідку місцевий житель Василь Фліс. Чоловік каже, з вересня 2019 року тут зробили сміттєзвалище, куди звозили різне сміття. Збирав гриби в серпні місці, тут ще нічого не було. А в вересні вже пізно прийшов, то вже побачив, що була свалка. І в грудні місці я звернувся до голови сільської ради, і я їй це говорив. Вона казала, що ми будемо приймати міри, і які міри до цієї пори ми не бачимо. Ніякі міри не приймалися, так і свалки як були, так і є. Свиней відходить. Свиней ці відходи звалені є, місця великі, машина привозить, які обвали, видно, з шкури зняті. Обвали віддільно зроблені, це якийсь м'ясокомбінат. Бо це дядько не вивезе, бо він все на базарі продає. Там, де зараз купа сміття, колись була зона відпочинку. Хто і навіщо вивіз сюди рештки тварин, наразі невідомо, розповідає місцевий житель села Гвардійське Віктор Шендера. До мене подзвонив брат і сказав, що за селом є вивезена купа костей з-під тварин. Тут між Немичинцями і селом Немичинці, селом Гвардійське, є дорога до ставка, як ми називаємо, степ. Тут є ставок, лісок, відпочивають люди, приїжджають літом покупатися. І навесні виявилися неприємні запахи і виявили купи вивезених скелетів костей з-під свиней. Ну і тут хочемо це питання вирішити, щоб це утилізувати, якось порядки навести. Працівники екоінспекції в Хмельницькій області зафіксували факт несанкціонованого сміттєзвалища в Гвардійському. Що робитимуть далі, розповість Андрій Гуменний в наших наступних випусках новин. У парку імені Михайла Чекмана закінчили монтаж останнього атракціону першої черги реконструкції дитячого майданчика, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, на це з міського бюджету в 2019 році взяли 1,5 мільйони гривень.
Наша знімальна група бачила, які дитячі атракціони наразі встановили. Хмельничанка Яна Щіпко разом із дитиною сьогодні вперше випробувала встановлений атракціон «Канатна доріжка». Каже, задоволена, що відремонтували дитячий майданчик. Жінка додає, тепер діти можуть безпечно тут гратись. Врахували якби безпеку для дитини. От вмонтовані ці крутілки. Ми в захваті, ми все літо тут гуляли з дитиною. І от ті гойдалки старі були, ну, якби в жахливому стані, було навіть страшно на них дітям гойдатися. Реконструкцію дитячого майданчика розпочали ще у 2019 році. Чому тільки зараз закінчили монтаж атракціонів, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Минулого року ми канати вже не вставляли, тому що була вже пізня осінь, і встановляти її на зиму, щоб діти в болоті по ньому лазили, не було сенсу. Про другу чергу реконструкції дитячого майданчику, яка розпочнеться наступною, Василь Новачок каже. Цього року ми продовжуватимемо ремонт дитячого майданчика. 1,5 мільйона гривень передбачено на ці кошти. Ми надалі будемо влаштовувати основу зі штучним покриттям і встановлювати додаткові атракціони. Також плануємо викласти з бруківки пішохідні доріжки. У липні 2020 року планують здати в експлуатацію другу чергу, додає Василь Новачок. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13:30. На все добре.